У Волинському драмтеатрі імені Тараса Шевченка завершили підготовку нової вистави під робочою назвою «Нехай живе любов». Це музична комедія на три дії за п'єсою Олександра Фредро «Дами і гусари». Мюзикл почали готувати на початку року, розповів режисер-постановник Олександр Якимчук. Сьогодні попередній перегляд вистави колективом. Прем'єра мала бути 27 березня 2022 року, на день Міжнародний день театру. Але то карантини, то війна змусили нас працювати в якомусь незвичному режимі. Знаєте, коли актори приходять на 11 на репетицію, а в 11.05 тривога, і всі спускаються в підвал, і приходять з підвала, коли вже репетиція закінчилась. У комедії «Водевилі» грають троє студентів. Для випускника училища мистецтв 18-річного Артура Березовського роль поручика у виставі – це дипломна робота. Це безнадійно! Вона ніколи не погодиться на твій шлюб з бідним офіцером. Офіцер, поручик, молодий хлопець, сміливий, запальний. Певний час репетицій взагалі не було. Потім ми вийшли на репетиції, було важко, тому що ти думками тут, думками там. А що буде завтра, що буде далі? Нічого не було. Але ми справились. Я так його любив. Я хотів зробити його своїм спадкоємцем, а тепер... Ігор Зінчук 30 років тому у виставі грав роль Едмунда Поручика, яку зараз виконує колега-студент. Каже, поповненню колективу молодими артистами радіє. Трішки підріс уже і вже на даний момент граю вже майора, трошки звання підвищилося і віковий ценз. Звичайно, щось підказуємо їм, є якісь деякі нюанси, але зазвичай ми ж теж були колись молодими і теж ми навчалися. Мюзикл – це взагалі особливе, тому що це поєднання стилів танець, музика, пісня, драма. Це от тим і цікавий мюзикл. І ми старалися зробити такий, щоб він був легкий, веселий. Не знаю, наскільки це вдалося, ну і наскільки воно вдасться вже на глядачу. Глядач більше підкаже. До театрального сезону, який зазвичай стартує у вересні, колектив театру підготував три нових вистави. Зі слів режисера-постановника Олександра Якимчука, він разом з колегами дуже скучив за глядачами і сподівається, що театральний сезон розпочнеться вчасно і вже у мирній Україні. У деяких великих містах, каже, роботу театрів відновили. Дар'я Тимошкова, Валентин Клімович, Суспільне, Луцьк.